Чернявська в режимі відеоконференції, представник відповідача 4 Лисенко, представники відповідача 1, 3 та 5 не з'явилися, були повідомлені належним чином. Колегія суддів встановлює особи та перевіряє повноваження представників. Будь ласка, представник позивача 11, пана Олександрівна. 11, пана Олександрівна, адвокат, дії на підставі свідоцтва та адвокатську діяльність, діючі свідоцтва ЗП 2011-44-29-16 року, дії на підставі довіреності та договору про надання правового та повноваження. Дякую, скажіть, будь ласка. Представник, скажімо так, Чернявська Наталія Анастасівна. Так, представник того, не можу вести. Чернявська Наталія Анастасівна, дії на підставі довіреності. Дякую. Представник відповідача 4, Лисенко Віталій Миколаївич. Представник публічного акціонерного товариства «Банкробіт Дніпро», Лисенко Віталій Миколаївич, дії на підставі довіреності від 27 грудня 2017 року, номер 580. Дякую. Честь, на розсуд суду. Дякую. Представник відповідача 4. Ваша честь, вважаємо за можливо розглядати дані скарги за явкою представників скаржника та позивача по справі. Дякую. Представник позивача, ваша думка. Колегія суддів порадила, що вирішила оголосити скаргу. Відповідач 2, ви записали? Так, записали.